Привіт, всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я буду готувати качку. Я не дуже гарний спеціаліст по качкам, але ж в мене таке бажання. І як кажуть, якщо є бажання, не треба себе стримувати, так? То я вирішила не стримувати себе і зняти це відео, як я готую. Дуже рідко таку страву готую. А мабуть, цілу готувала багато років тому. Не буду казати скільки, бо ви вичислите, скільки мені років. Так. З шматочків окремих таких м'ясних я готувала. А ось так ціліком дуже давно. Добре. Так що приступимо. Беремо качку. Качка в мене 2 кілограма 400 грамів. Я її помила. І виняла все всередині. Воно вже було винято. І я трошки почистила. А саме, ось так, ця вода, я зілью її. Ось тут потрібно видрати, так, нірки чи що там, я не знаю. Ну, це потрібно видалити. І перевірити, щоб не було легень. Так. Я перевірила, там був шматочок. Його теж виняла. Не потрібні там такі речі. Так. І, як завжди, всі знають, я чула, потрібні яблуки, так, щоб нафарширувати качку. Яблок у мене немає, але є ось такі чудові фрукти, айва і апельсин. Ось і будемо додавати. Але ж, як завжди, я люблю щось новеньке, так. І що я додам? Пам-пам! Каштани. Так, не лякайтеся. Це їстівні каштани. Я їх додам всередину качки. Так. В мене є ще ось такі каштанчики. Це теж їстівні. Другий сорт. Я так думаю, це американські назва, це інше. Цих з цих я щось інше буду робити. А ось ці, вони ще є в магазині. Мені їх не шкода, якщо я не вийде щось. Так, готую. Так. Треба почистити. Апельсини почистила. Приготувала цедру. Вона знадобиться мені. Айва і апельсини ось такими великими шматочками порізала. Каштани почистила. Це дуже легко. Але ж спочатку я думала, це неможливо. А потім трошки надрізала. Залила водою. 15 хвилин постояла і легко почистила. Так. І зараз будемо змощувати з сіллю качку. Так, взяла сіль, додаю сумах. Так. Додаю чорний тмин. Ось так. Переміщаю і змощу всередині і ззовні. Ось так я змастила. І вигляд незвичний, так? Але ж не будемо поспішати. У нас ще є цедра. І трошки я хотіла додати куркуми, але ж в мене немає. І я додам карі. Зовсім трошки. Так. Пожмакаю. І змащу ще поверху. Але ж спочатку зафаршируємо. Так,
Ось ці всі смаколики треба розмістити усередину. Все гаразд. Що приготували, все склали усередину. Так. Зараз. О. Трошки карі. І ось це я пожмакаю. Так. Запах приємний. Дуже приємний. І змощу нашу качку. Потім так ось. Отак. Притримаю. І заверну в фольгу. Кажуть, краще у рукав, але ж рукава у мене немає. Вуаля! Знову. Ой, я щось одною рукою зараз нароблю. І вмикаємо більшу температуру до 225 приблизно. Качка готова. Я думаю, що готова. Готувалась півгодини при температурі 225 градусів, потім півтори години при температурі 175 градусів. І потім розвернула. І ще півгодини додала температуру до 225. Так. Коштувати не буду, бо поспішаю. Мабуть, коли прийду, щось залишиться. Айва м'ягенька. Каштани проколюються. Ой. Все. Всім смачного. Ходіть здорові, побачимось, па-па.